був призваний в 95-ту бригаду, на базі якої був сформірований 90-й десантно-штурмовий батальйон. Ну, так як я срочну службу служив розвідником, так і пішов далі служити розвідником. У нас був сформований розвідзвод, 18 чоловік. 2 місяці ми проходили хороше, можна сказати, обучення на полігоні Житомирі в Перловці, де нас готували дуже хорошо, навіть спецназ «Альфа» нас готував для захвату і зачистки території в містах. Ну, а потім був маленький відпуск, вибори в Верховну Раду. Після виборів 29 жовтня ми вже були напередку Константиновки. Ну, а потім потихеньку, і ми добрались до аеропорту. 19-го на Водогрищ. Ми вирізали полоночку, як положено. Окунулися, вділися, і нас з хода погрузили в автобешки на виручку. Відправили на виручку погибавшим пацанам в аеропорту. Куди ми не доїхали. Нас зупинили буквально за 300 метрів до терміналу. І продержали там до 4 часов ранку, а потім завернули назад. 20 січня вранці ми опять погрузились в автобешку і поїхали на виручку хлопцям, які вже по рації передавали, що вони вже гибнуть. Їх накривали. Ну так, ми туди не доїхали, ми промахнулися на 800 метрів, заїхали в глибокий тил до так званих сєпарів. Там відбувся ближній контакт бою, в якому я був поранений. І один з 10 був евакуйований. 5 чоловік там і полягли. 4 попали в полон. Разом з нашим комбатом, полковником Кузьміних. А далі госпіталя, лікування. Аж потім я знав, що хлопці в полоні. На 5 нема. До сих пір одного немає безвісті пропажі. Наш земляк з Умані, Олексійчук. Влад, позивний Елвіс, який досі числиться безвісті пропавшим. І ніхто нічого не робить, щоб його знайти. Цю кульку видно? Достали з плеча. Та пуля пройшла на виліт. Назів там осколок, то мелкий. Проти всього, щоб було. В Дніпрі сильно допомогли люди. Волонтери. Там дуже сильна організація волонтерська. І донори, і все. Все. Дуже я їм вдячним людям з Дніпра. Та й всім нашим людям, які допомагають. Після Дніпра попав в Феофанію полікувався. Потім військовий госпіталь. Військовий госпіталь вже додому. Ну, у нас в лікарні частково. Ми ще недавно, теж 2 неділі неврології. Пройшов курс лікування. На найближчих планах є можливість поїхати в санаторій, оздоровитися. 4-й місяць не можу отримати пенсії. Аж до піру документи дійшли до пенсійного фонду. Це така волокіта. На фронт забирають в течение там, максимум місяця, ти вже там. А тут? Ну що, будемо добиватися свого. Бой. Він в голові там записаний, як в комп'ютері десь там глибоко. Він сидить. Він ніколи не вийде. Коли лежали хлопці, і вже все, ти з ними не поговориш. І місцеві є різні. Вони зомбіровані телебаченням, інформацією. З ними важко спілкуватися. Ну, є такі, розуміють, є нейтральні. Після цієї війни, я думаю, в них щось поміняється в голові. Вони вже зрозуміли, що вони були неправі, кого вони підтримали, бандити. Колись я їхав з Константинівки вже після демобілізації жінкою, вона сіла в поїзд в Краматорську. Вже пенсіонерка їхала до своїх дітей в Київ. І я так з нею порозмовляв, кажу, ну дивіться, ви були під окупацією 4 місяці. Кого ви там бачили, цих сєпарів? А вона каже, ну один наш був сусід, алкоголік. Остальні всі були чечени. Не руської національності. Ну, кажу, ну як, що вони? К
каже, грабили все, що могли. Ну, а десь там чуть-чуть далі прикриття було російської армії. Тому що російську армію дуже рідко пхали напередок. Вона була в прикритті. Спочатку йшли найманці. Що нас в полон тоді хлопці попали. Так само розказували. Місцевих практично нема. Є російська регулярна армія. І я твоя не поніма. На замок закрити границю, як в Союзі була закрита границя. І видушить їх. Вибить звідти лік. Як саранчуть погано. Вона зараз там, воно затихне, хоче зам'яти цей конфлікт. Хорошо, вони розлізуться по всій Україні. І почнуть піднімати тут людей під уровень. Цього не треба допустити. Я вважаю, їх треба чисто вибити, знищити, щоб не було цього.